Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і сьогодні ми говоримо про фінансування сфери культури. Чому її фінансують так, як фінансують, і чому лунають кожного разу заяви про те, що буде обмеження у фінансуванні культури. У нас на відеозв'язку пан Ігор Кирильчатенко, актор театру Шевченка, учасник бойових дій, людина, яка до мистецтва і до культури має безпосереднє відношення. Доброго дня, пане Ігоре. Усім доброго дня і бажаю усім здоров'я. Саме головне. Це зараз дуже важливо. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чому відбувається так, що кожного разу, коли приходить нова влада або приходять якісь, не знаю, нові міністри культури, освіти, починаються такі коливання щодо фінансування культури? Чому саме культуру обмежують? Сьогодні, до речі, 1 квітня, але ми будемо не жартувати, будемо говорити про серйозні речі, щоб ніхто не подумав, що ми, знаєте, як 1 квітня брехня всесвітня, ми будемо не брехати, будемо казати правду. Скорочують бюджет на культуру, хочуть скоротити, вірніше. Це не пов'язано зі зміною влади, це скоріше пов'язано із ситуацією, яка у нас зараз є. Із коронавірусом, і тим, що зараз дійсно така ситуація в усій країні. Скорочують, причому планують скоротити серйозно, половину майже, 7 мільярдів. Якщо зважити на те, що виділено бюджет на 2020 рік 15,5, то це майже половина. Це дуже серйозна сума, але звернулася діячі культури до президента, до депутатів, і немовби це питання зараз не обговорюється, не буде. По крайній мірі, такого, як планувалося, точно не буде, тому що залишалося тільки зарплати для співробітників. А ви знаєте, що особливо кіно, це було дійсно підйом, великий підйом був в галузі кіноіндустрії. Ну так, от останні там 5-6 років при попередній владі, я ж бачу, скільки знімалося всього, скільки виїжджали актори за кордон, скільки вивозили фільмів за кордон. Так от питання, культура настільки не потрібна, настільки необхідна, чи настільки їй просто не потрібне фінансування? Знаєте, якщо ми не будемо фінансувати культуру, то ми захворіємо іншою хворобою, безкультур'ям. Я розумію, що може владі деякі, скажімо так, некультурними, неосвіченими, освіта ж теж, вона теж попадає під роздачу, скажімо так, то такими людьми легше управляти. Можливо. Але я сподіваюся, що, ви знаєте, в мене були надії на те, що до нової влади. Мені навіть націоналіст великий, мій побратим, казав: друже, тобі повезло, до влади приходить актор, земляк твій з Кривого Рогу, це ж Дніпропетровщина, буде галузь культури на великому підйомі, так що готуйся. От я вже приготувався, а вже скільки, чекаю, ніяк не дочекається, коли ж ті покращення відбудуться. Знаєте, при попередній владі наш театр Дніпровський імені Шевченка отримав статус національний. Але дотацій ми національної зарплати так і не дочекали. Скажімо так, це наша директор вже пробиває сама. Вона сама пробиває, хоч мінімально, скажімо так, натягує із наших зароблених грошей. Вона нам якісь премії якось дотягувала до мінімального коефіцієнту, до двоєчки дотягувала з нового сезону. З нового сезону почала дотягувати. Але зараз, так як ми не працюємо, не граємо, то, звичайно, нема вже що виплачувати. Взагалі ми ще вже новий місяць, ми ще зарплати не отримали, не знаю, чи як ми отримаємо. Але керівництво наше намагається. Ми не сидимо і не чекаємо вистави, ми репетируємо. Онлайн проводяться репетиції. Дружина моя, хореограф, я її знімаю, слава Богу, на здвір'ї, вона займається, я її знімаю, потім я репетирую. Якісь локальні номери, вона мене знімає, проводяться вистави в онлайн-режимі.
Кожен день ми репетируємо нові вистави, старі вистави повторюємо, оркестр репетирує собі, балет собі, так що ми не сидимо без діла. І насправді ми страждаємо від цього. Галузь культури дуже постраждала. Вони хочуть скорочувати. Насправді ми і так вже постраждали, тому що не відбувається ніякі ні виставки, ні вистави, ні взагалі, ні кіноіндустрія теж, звичайно, страждає. Ні зйомки, ні прокат кіно, ні показ, нічого не відбувається. Ну, давайте поговоримо, якщо ми вже заговорили за театр, давайте поговоримо про театр. Наскільки змінився репертуар в театрі за останні, ну, давайте візьмемо там 10 років, да? Тому що там 90-ті роки, я розумію, там була більш така шароварна тема. На сьогодні це змінилося якісно? Ну, знаєте, ну, я скажу більше, театр почав бути ближче до глядача. Зараз глядач вимагає якихось змін, він вже, ну, ми, звичайно, не можемо конкурувати із шоу якимись там видовищами такими, які зараз більше наступають вже на п'ятки, але у нас є свій глядач, який хоче безпосередньо дивитися вистави. Це інтелігенція. І ми орієнтуємося на неї, але це не значить, що прості робітники не можуть приходити в театр і дивитися вистави. Є вистави для кожного глядача, у нас свої вистави. І дійсно репертуар театру змінився. Ще Маяковський, до речі, сказав, що театр – це дзеркало. Він повинен відображувати події, які відбуваються зараз. І тому деякі театри, може, і вважають, і деякі актори, і діячі вважають, що театр повинен бути поза політикою. Я так не вважаю. І наш керівник так теж не вважає. Тому, дякуючи їй, вона прислухалася до мене. І я, коли прийшов із війни, то я відразу вирішив, що театр – це наша передова. І тим паче в такому місці, як Дніпро, як Пост, театр повинен розповідати про ті події, які відбуваються зараз в Україні. І перше, що ми зробили, це вже, ну, кінець 2015 року, це був вистава-концерт «Ангел тебе оберігає». От в такому от концертному ми розповідали і молоді, і студентству, і взагалі глядачам про те, що відбувається зараз на сході України. Потім почалися вистави, які, це не були п'єси, ми брали романи і твори бійців. І на ці твори вже писалися п'єси, по них ставилися вистави. Зараз от вийшла прем'єра, зовсім недавно, вже в цьому році, ми самі перші, ми навіть попереду фільму, який вийшов, перша комедія про цю війну. Але це не значить, що ми там сміємося з чогось. Ні, ми показуємо, як за рахунок гумору взагалі ми там виживали. Це про наші котики, да, ми зараз говоримо? Ні, це про нашу виставу. А, про виставу, да, я про фільм, да, подумала чомусь. Ну от, чи є зараз, на сьогоднішній день, перспективи того, що кіно і театр, ну і мистецтво взагалі, культура, будуть розвиватися так само інтенсивно, як почали там з 15-16 року? Чи все ж таки ми будемо бачити якийсь занепад, да, знову в круте піке підемо? Ну, ви знаєте, що так дійсно, з 2014 десь почало кіно розвиватися, але у 2017 році був прийнятий закон про державну підтримку кінематографії в Україні. Оце з 2017 десь почалася такі вже дійсно державна підтримка на державному рівні, і почали зніматися дійсно гарні фільми, які на фестивалі, які почали прокаті. Тобто раніше можна було, до 2014 взагалі можна було прокати на пальцях ці фільми. Зараз їх дуже багато. І телесеріалів, і фільмів, які почали зніматися в Україні, які виходять на рівень світовий. З допомогою підключалася європейська підтримка цих фільмів. Ну, той же фільм «Донбас», який на Каннському фестивалі зайняв приз, висувався на Оскар. Ну, це сильне кіно. До речі, для наших телеглядачів нагадаю, що пан Ігор знімався якраз в цьому фільмі.
Якщо ви його дивилися, ви могли його спостерігати на блокпосту як військовослужбовця української армії, добровольця, да, ти грав, здається? Ну, там не важливо, там старший блокпоста, там не проводилась аналогія добровільно, він прийшов чи не добровільно. Саме головне, що я з режисером, я коли прочитав сценарій, там було російською мовою. Я наголосив, що я не буду, чому український блокпост і розмовляють російською мовою. Тому пан Сергій Лозниця пішов мені на зустріч, і ми переписали сценарій. Трішки гумору додав, до речі, мій гумор про нехай щастить. Трошки абсентної лексики додав, такого колориту. Зараз є пропозиції? Зараз є пропозиції, сценарії, фільмів щодо, ну нехай не про війну, просто хороші сценарії є зараз, надходять тобі? Мені? Так. А мені пропозиції ніколи не надходять, я їх сам шукаю. Я от вирішив зробити трилогію, все-таки завершити, знаєте, я не зупиняю. Нехай всі кажуть, в театрі, там, що, та він тільки про війну, він тільки про війну. Мабуть, я вирішив так сам для себе, що це моя місія. А хто як не я? Хто як не я це зробить? Тому починали ми з вистави «Війни немає». Це була драма з одним режисером, який залишився, був запрошений дирекцією на постановку, потім залишився черговим режисером. Другий режисер був вже, це жанр був зовсім інший, це комедія, і вона досить весела. Ми через гумор, дійсно, ми витягуємо із посттравматичного синдрому. Ми там показуємо, це вже, там було у нас 12 чоловік учасників, акторів, тут вже було 3 учасника. Ну, я думаю, що я виріс вже до моновистави. Я знайшов дуже гарну, поки що не п'єсу, а це скажімо, твір. Не буду розкривати зараз секрет, я хочу, щоб це була моновистава, і вона мотиваційна, про те, як не опускати руки. Це неважливо, після війни ти прийшов, чи ти просто людина, яка в чомусь розчарувалася в тому житті, як не покінчити життя самогубством, як вийти з цього стану. Це буде мотиваційна вистава для не тільки для ветеранів, для всіх. От про що. От таку виставу я запланував. Шукаю режисера. До речі, шукаю режисера. Хочу, щоб це був теж. От другий режисер, який прийшов до нас, він став головним режисером в нашому театрі. Так що, бачите, то ще така по-кар'єрність. На постановку, він залишається в цьому національному вже театрі і отримує свою десь посаду. Так що є перспективи в того режисера, який прийде на постановку цієї вистави. Я зараз пушу. Ну, сподіваюся, знайдеться хороший режисер, який відчує, зрозуміє те, про що ти хочеш сказати. А зараз не можу обійти це питання повз, тому що воно важливе, тому що воно усіх на вустах. І я бачила в соцмережах, ти так теж активно долучаєшся до цього питання про театральний коледж. Що там відбувається для тих, хто, можливо, не чув? Отак коротенько, і в чому там суть питання? Ну, дивіться, перше, що спочатку, якби з прийняттям закону про фахову освіту, то коледжу запропонували змінити свій статут і назву. Значить, коледж все підготував, подав документи, чекали на сесію. На сесії проекти рішень так і не з'явилися, вже з'явилися вони десь в кінці робочого дня перед самою сесією. Ну, це буквально от в ніч. І коледж не встиг ніяк зреагувати, і вони, значить, проєкт рішення такий прийняли, щоб реорганізувати Дніпропетровський театрально-художній коледж і, значить, шляхом приєднання до Дніпропетровського фахового коледжу культури. Ну, це культпросвіт, скажімо так. Із цих двох коледжів вони немовби хочуть зробити інститут, як уже потім вияснили. Ви знаєте, це зовсім різні учбові заклади, і порівнювати їх неможливо. Вони кажуть, що там і там недобор, але це неправда. Я знаю, вузи є скрізь. Вузи в Києві, в Харкові, в Одесі,
і на Західній Україні дуже багато вузів. Чому це єдине, ну як коли я поступав, це було єдине театральне училище в цій Україні. Це легенда Дніпропетровщини, це гордість наша, яка випустила дуже багато відомих акторів на весь світ відомих. І знаєте, от скажу чесно, хороший актор не завжди добре навчається в школі. Тому йому у вуз поступати якось боязко. Мені теж було боязко. Хоча я був хорошистом, не був навіть трієчником, але театральне училище для мене було ближче. І це раз. По-друге, в театральний коледж поступають після 9 класу, тобто юні, і вони учаться 3,5 роки. Тому такі кадри і виходять вже професійними, дипломованими акторами і актрисами. Якщо театру потрібно, наприклад, Ромео і Джульєтта, то все ж таки краще, коли прийде 18-річний до театру, 18-річна, чим прийде вже 23-річний після вуза. Розумієте? І коли приходять такі діти, вони як пластилін. І з них краще виліпити дійсно педагогу, зліпити актора. Це я так розумію. Тобто, говоріть. Ну, саме головне, я думаю, що справа не в цьому. Знаєте, вони кажуть, що от це ми робимо для того, щоб, ну, пан Олійник вже виступав, я бачив, що це ми робимо не для того, щоб ці коледжі не стали ПТУ. Ми робимо добру справу, ми хочемо, щоб це був вуз. Ну, от я вже роз'яснив, чому вуз, вузів багато, театральне училище, воно єдине, дошній театральний коледж. Він один. Я думаю, що справа не в тому. Може, навіть сам Олійник, пан Олійник не знає, що може там хтось, хто цей проєкт просував, у нього є, мабуть, інші плани на, скажімо так, на ці приміщення, які знаходяться в центрі міста. Досить привабливі приміщення, вже на них оком накидало і місто, і зараз область, розумієте. А хтось же за цим стоїть. Те ж саме і з приміщеннями коледжу культури, теж в центрі. Ну, а саме головне, я думаю, що ми втратимо педагогів, тому що педагоги для вузів, ті, які наші, вони, мабуть, не будуть працювати там. Там вже потрібні якісь доценти, якісь і з іншої, мабуть, ні, з іншої освіти. Але ці педагоги нам дуже цінні. Ці педагоги, які вони випустили дуже багато талановитих людей. І зараз їх втрачати неможливо. Ви знаєте, я колись театральне училище, воно я колись пішов із театру і устроївся в іншу сферу. І я проходив конкурс із дипломом театрального училища на менеджера по зв'язку по роботі з клієнтами. І було 7 чоловік на місце. То я виграв це місце із дипломом театрального училища, тому що людина, яка набирала, сказала, о, ця людина нам потрібна. Із ПТУ, як вони кажуть, із дипломом ПТУ. А були люди, які були з двома вищими освітами. Тому що люди знають, що театральне училище – це кадри досить такі професійні і достойні, які можуть працювати в будь-якій сфері, не тільки в театрах. Ну, я все ж таки сподіваюся, що до нашої культури і до наших культурних діячів будуть дослухатися, особливо ті менеджери, які керують нашою країною, нашим містом, нашою областю, тому що кому як не вам знати, як має розвиватися культура. І я сподіваюся, що свою виставу ти таки поставиш і зробиш це як найкраще, сподіваюся, знайдеш гарного режисера. Я хочу наостанок, от просто зараз карантин, ти сказав про те, що ви сидите вдома. Скористалося якраз з карантином, розумієте? Скористалося, щоб це розформувати, реорганізувати, як воно. Я такого слова не знаю, я бачу. Вокалом займаюся, а все новою, мабуть, треба ще зайнятися. Я бачу, деградую на карантині. Реорганізувати, так би мовити, коледж вирішили в умовах карантину, щоб ніхто не вийшов на протест, щоб студенти всі зараз сидять вдома. Ось вони проголосували онлайн, але голосували, я розмовляв з деякими депутатами. Вони навіть не знали, про що вони голосували. Голосувалося пакетом. І от їм представили, так як зараз і мені кажуть. Так ми ж робимо добре діло, ми ж робимо вуз. У нас буде в Дніпропетровську, в Дніпрі буде вуз.
театральне, це ж мистецький вуз, це ж дуже класно. І всі такі депутати, які там не знають, ага, це класно, це класно. І всі подумали, що це дійсно добра справа. А насправді, не вникаючи в суть, розумієте? От як в мене в армії, і строкову службу, коли служив, підходить замком взвода дідушка і каже, я срочно служив після двох курсів театрального училища, мене забрали, то він каже, намалюй стінгазету, нам стінгазета. Кажу, а я при чому? Ну ти ж артист. То для них, або підходять, напиши моїй дівчині, треба вірша, зможеш написати? А я при чому? Ну ти ж артист. Для них, от, ми артисти, ми можемо все, і малювати, і вірші писати. Ну, насправді, я пишу вірші, але це так вже вийшло. Але для них, от, вони об'єднують усе, давайте все гамузом скинемо в одне. Вони ж там всі одинакові, ті танцюють, і ті танцюють. Ну, хореографія, там не беруть до уваги, що там народна хореографія, а там класична хореографія. Що це ті випускають акторів, а ті режисерів. Причому режисерів, не просто режисерів, не режисерів до театру, а керівників гуртків. Це ж зовсім інша специфіка. А давайте їх з'єднаємо, вони ж там все одно, вони всі артисти. Ну, художники, артисти. Як виявилося, актори вміють не тільки танцювати, співати, писати вірші, а ще й воювати. І от щоб ти не деградував, будь ласочка, для наших телеглядачів якесь гарне побажання під час карантину, коли вони будуть дивитися наш ефір зараз, то скажи їм щось таке обнадійливе, хороше. Ну ти ж актор. Я не готувався. Експромт. Виріжуть це. Треба було мені написати це побажання. Ну, бажаю, щоб здоров'я, всім бажаю здоров'я, щоб ми в умовах коронавірусу не деградували. І, коротше, не знаю, що сказати, виріжуть. Супер, цього достатньо. Дякую тобі, друже Ігоре, я можу тебе так називати, тому що ми насправді друзі з тобою, за те, що ти є такий, за те, що ти вболіваєш за українську культуру, за український театр, кіно, за те, що ти не байдужий до цієї країни і до її культурного розвитку, адже культура насправді це те, що збагачує людину і те, що робить нас людьми. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви нас дивилися. Послухайте пана Ігора, не деградуйте, будьте здоровими, будьте щасливими. Дивіться телеканал «Відкритий», не хворійте, ходіть в театри, коли закінчиться карантин. І будьте здоровими. Дякую за увагу, до побачення.